Сімейна драма на Прикарпатті. Мати лишила дітей, вже кілька місяців не з'являється вдома. Аби відшукати неньку, дітлахи написали оголошення та розклеїли на вулицях Івано-Франківська. Чому жінка пішла з дому та чи вдалося її знайти? Дивіться далі. Допоможіть знайти маму. Вона покинула мене, братів і сестру. Батькові самому важко. Ось такими незвичними оголошеннями обклеїли цю вулицю. Тим, хто знайде жінку, автор тексту обіцяє винагороду – 200 гривень. Замість фотографії зниклої жінки – копія сторінки з її паспорта і контакти шукача. 15-річний Богдан мешкає в селі Тязів разом з батьком. Мами, каже, не бачив уже майже 2 місяці. Всі хочуть, щоб мама була, але нема. Хочу, щоб вона не пила, не курила. Де дружина Ольга, чоловік не знає. Кидає сім'ю жінка не вперше. Почала випивати та зникати з дому кілька років тому. Появилася там, знову пропала. Так, верталася. Жила зі мною, допомагала. Ну, якщо твереза щось робимо, як починає пити, то зовсім. Що мати любить випити, діти знають, однак все одно без неї сумують, розповідає рідний брат Ольги Руслан. Щоб повернути жінку, родичі щоразу роблять усе можливе. Тато розшукував цей. Ми так дивилися по Франківську, там на базарі, на вокзалі. Там усюди, то місто велике, то ж не можеш. Так її знайти, вона переховується. У подружжя 7 спільних дітей. Найстаршому 17, а найменшому трохи більше року. Доглядають за немовлям у сім'ї нині всі по черзі. Офіційно Василь уже кілька років батько-одинак. Материнських прав, каже, позбавив Ольгу ще у 2013-му. Сподівався, це змусить дружину відмовитись від спиртного. Запевняє, назад більше її не прийме. Як дітей попросив, все одно я визову міліцію і говорю з міліцією зі мною. Лишити дітей і розвернутися піти, чи як? І ще на що нічого не ніякої відповідальності не буде мати. Що Василь сам зможе виховувати 7 дітей, працівники органу опіки не відразу повірили. Намагалися позбавити батьківських прав і його. Та чоловік виграв суд. Я відвідую цю сім'ю. Вона знаходиться у нас на обліку ОТГ. Всі, що вони нам просять, ми завжди допомагаємо. Утім, кажуть соціальні працівники, якщо помітять, що батько не справляється зі своїми обов'язками, дітей у нього заберуть. Жанна Дучек, знову Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.